Невицький замок – зберегти автентику та перетворити на туристичну родзинку. Така мета проєкту – розвиток інфраструктури у сфері туризму і рекреації Закарпаття шляхом реставрації пам'ятки архітектури національного значення Невицького замку. Перша черга невідкладних робіт. В даний час розроблено проєктно-кошторисну документацію на проведення ремонтно-реставраційних робіт на пам'ятці архітектури національного значення, так як цього вимагає законодавство. Отримано погодження з Міністерства культури, позитивний експертний звіт. Зараз проєктно-кошторисна документація передається в управління капітального будівництва, яке буде оголошувати тендерну процедуру. Це дасть старт освоєння коштів на відновлення даху покрівлі основної і малої веж вже весною 2020 року. М'яка частина проєкту практично реалізована. Вже стоїть на Новицькому замку модульний санітарний блок і модульний офіс. Також встановлено відеонагляд. Зроблена електрична мережа. Надрукували монографію Олександра Дзембаса «Новицький замок». Вже запустили і зробили сучасний сайт інтерактивний, який дозволяє, кажу, і до веб-камер має доступ, і інтерактивну складову, зокрема, 3D-реконструкцію Новицького замку, зокрема, легендування, різні медіа-файли, записаний аудіогід 12 мовами. Можуть комфортно прослухати екскурсію Новицьким замком, користуючись тими ж смартфонами, QR-кодами. І переходячи на сайт Новиці, вже встановлені лавиці, смітники. У результаті Новицький замок повинен стати центром туристично-рекреаційного кластеру, на основі збереження історичної спадщини, потенціал якого слугуватиме розвитку туризму, створенню робочих місць, наповненню місцевого бюджету. Багато є місцевих підприємців малого бізнесу, які би могли ефективно себе реалізовувати саме в туристично-рекреаційній галузі. Це стосується всіх сфер послуг. В першу чергу це і проживання, харчування, логістика, надання розважальних послуг. Тут можемо сказати, що є достатня кількість, значить, якраз підприємців, які займаються ремеслами, можна проводити на території замку фестивалі, різноманітні ремісничі заходи. Говорили й про плани на найближчий рік та виклики, які стоять перед фахівцями у реалізації проєкту. Є певні питання щодо сервітуту дороги туди, доступу туристів туди. Наступного року планується от реставраційні, друга частина проєкту, але ми повинні проводити археологічні дослідження на цьому об'єкті. Частково, от честь волонтерам, честь позашкільної освіти, честь тим школярям, що і дало нам змогу довести, що пам'ятка є унікальною. Консервація тих деяких споруд на території замку потребує додаткових археологічних досліджень. Ми плануємо, що наступного року в рамках проєкту тут буде працювати археологічна експедиція. І знову стикаємося з певними проблемами, адже область не має тої структури, яка би виконувала такі роботи. 1,5 мільйона гривень вже освоєно у рамках м'якої частини проєкту. Загальна вартість, згідно кошторису, 10,646 мільйона гривень. Левова частка – це кошти Європейського Союзу, а також державного бюджету. У планах – написання і реалізація проєктів по реставрації стін Невицького замку, аби максимально зберегти історико-культурну спадщину краю для прийдешніх поколінь.